Вітаємо вас. Сьогодні будемо спілкуватися із українською журналісткою, культурно-громадською діячкою. Вітаємо вас в нашій студії, пані Лариса Івшина. Як вам таке представлення? Ну, нормальне представлення. Це цитата з Вікіпедії. А, ну, Вікіпедія повністю не відображує все, але цілком. Ну, як на мене, то якось, ну, вже аж занадто офіційно. Бо я знаю, що набагато ви є ширшою особистістю. Чи не так? Зараз ми про це дізнаємося. Я забущу, але ж. І надалі теж таке, знаєте, традиційне, можливо, представлення. Чи думала маленька дівчинка, яка народилася 9 червня ось такого-то року на Волині, селище міського типу? От я не знаю навіть, як наголос ставити. Локачево. Що вона коли стане провідною журналісткою? Більш того, що її чоловік буде прем'єр-міністром, колишнім прем'єр-міністром. Ну, в будь-якому разі я не відчувала, що в мене буде ординарне життя. Може, я не думала саме про те, що я буду журналісткою. І в якісь періоди точно я не була зорієнтована саме на журналістику. Спочатку на психологію, філософський факультет. Але перший рік, коли я туди приїхала здавати документи в Київському університеті, я побачила, що там набирають 20 чоловік групу, і треба бути як мінімум чоловіком, комуністом, і щоб претендувати на те, щоб стати психологом. І це 1979, правильно я розмірковую? Трошки раніше. І на рік раніше. І тоді, до речі, ще мене зорієнтували і сказали, ви хочете вивчати, як колір стін впливає на продуктивність праці. Я вперше задумалася, що, мабуть, в цих умовах я таки не хотіла вивчати саме це. От. І, зрештою, перший рік я не вступила і пішла працювати на будову. І недавно Наташа Влащенко на каналі 112 мене питала, у вас така кар'єра, ви після університету, зразу типова європейська там біографія, журналіст, редактор. Нічого виявляється, Вікіпедія не відобразила. Я працювала на 2 роки на будівництві, з приємністю згадую цей рядок своєї біографії, хоч було мені нелегко. Робітницею. Маляром, штукатуром, так. І зараз таких біографій немає в журналістиці. Зрозуміло. А в мене просто найкращі спогади про цей час. Зрозуміло. От зараз я попрошу наших режисерів показати фотографію з дитинства. Ну, це вже мені Фейсбук допоміг. Отже, шановні режисери, якщо можливо нам показати фотографію, і я хотів би розібратися, де ж ви там? Там це дуже легко зрозуміти. Маленька-прималенька, да? По-перше, багато хто каже, що ну, в якісь моменти, особливо, так, ну, погляд у мене не дуже змінився. То я, наприклад, вважаю, що внутрішньо я себе вгадала, і я з собою цього віку тримаю дуже близький і міцний зв'язок. А потім тут є дорогі мої всі люди, моя мама, мій дядько любимий, мій вихователь, дядько Микола за мамою, моя сестра, моя бабуся. До речі, ось вся невиговорена, поряд зі мною моя бабуся Ганна, вся невиговорена історія кожного з нас, вона би дала нам відчуття і єдності країни, і більшої близькості. Тому що, наприклад, у нас на Волині, ну, моя бабуся, як коли, кажуть, прийшли перші совєти, вона сказала, що моєї ноги в колгоспі не буде. І не була. А я знаю, що на півдні, на сході, я багатьох знаю, ну, я знаю, як Євгена Кирилича в родині це все виглядало. Це вже було неможливо. І це було вже неможливо з ніяких причин. Дід мій пішов в колгосп, але саме тому, що йому сказали, що коні плачуть, яких забрали. І він не міг цього пережити, тому що і дядько мій, його брат, і дід, вони були господарями хорошої, міцної середньої руки і дуже любили своїх коней. І це для нього було настільки важливо, що він змушений був подолати цю сімейну неприязнь до колективізації. Чесно кажучи, можливо, я теж велика індивідуалістка, я не хотіла ходити ні в яслі, ні в садок.
І ніхто мене не міг заштовхати. Тим не менш закінчили радянську школу. Ну, я так розумію, тому що вас вчили там на уроках історії, ви мали дещо інше уявлення від своєї родини, чи не так? Чи навпаки від вас приховували? Ні, у нас була ось саме ця така тонка людська історія. Мої родичі не прагнули під час радянської влади займати які-небудь пости і домінуючі позиції. І коли в мене якась починалася моя біографія, всі вони з великою настороженістю і обережністю дивилися. Моя бабуся взагалі навіть в перший клас боялася, коли я піду, тому що там будуть вчити всім цим чужим конструкціям, жахливим різним словосполученням, які в моєму дитинстві і в бабусіній хаті напроти церкви не звучали. Так, вони не були ортодоксальні люди, вони розуміли, наскільки надовго ця вся система, але вони намагалися захистити своїх дітей від злого, яким здавалося впливу. І я розуміла далі це. Я розуміла це в школі, приймаючи і сусідуючи з усіма атрибутами, але все одно я знала, що є інший світ. Без марксизму, ленінізму, ізму і всього іншого. Отже, ваша родина уникала якісь там посад за радянських часів, за совєтів, як ви кажете. Принаймні, по головах не йшла і нікуди не видиралась. Ну, серйозні свої посади ви почали обіймати саме за період незалежності. Головний редактор газети, знаєте, «День». Знаєте, я би сказала інакше, що і в часи Радянського Союзу, особливо в його вегетаріанській фазі, уже коли вже не хрустили настільки кістки, люди вже багато знали, думали і хотіли переосмислити. І тому, скажімо, внутрішнє дозрівання, якась така внутрішня кар'єра, можна відбулася ще тоді. А «День» – це вже наслідок. Ви знаєте, от коли вам нагадують про те, що ваш чоловік Євген Марчук – колишній прем'єр-міністр, от таке нагадування вас дратує, якщо чесно? Ні, чому мене має надрувати? Мене просто дратує інше, що так мало людей зрозуміли, скільки він шансів створив для країни, і як мало людей, зокрема в політиці, навчилося у нього тримати цю планку. Тому що, до речі, він вибирався в кандидати Верховної Ради в 95-му році. Це був дуже такий в Миргородському районі. І це була дуже цікава історія, яка практично в нашому політичному житті, отак, якщо говорити, скільки у нас політологів, скільки факультетів, випускників, запитав ключові моменти новітньої історії, ніхто не знає. А це була одна з таких речей. Тому що Марчук – політик і в Верховній Раді, створив дуже багато цікавого, брав ключову участь у затвердженні нової Конституції. Тобто, де б він не працював, така крупна особистість себе проявляла. От де б він не працював? От, до речі, ваш чоловік Євген Марчук, ми його знаємо ще на Полтавщині, що наприкінці 90-х він ще очолював тут обласне відділення управління ну, так званого КГБ. Тобто, так. Він пережив теж певну еволюцію. До речі, як часто він згадує от про цей полтавський період? Я думаю, що для нього це був дуже важливий досвід. Ну, по-перше, тоді навіть для того, щоб стати керівником управління в часи Союзу, треба було затверджуватися в Москві. А він мені розповідав про те, як, за яких обставин відбувалося це затвердження, і як Щербицький, посилаючи його в Москву, казав, ну ви там хоч скажіть своїм, і відкривши карту України, показав схід України повністю натиканий хімією. І він краще сподівався, що це його теж дуже вразило, тому що у нього не було таких стосунків, щоб міг йому тодішній перший секретар таку довірливу давати настанову інформацію. Але видно, це вже якось саднило. І тому світ не чорно-білий. І потім, коли, я знаю, що коли Іван Кирилович приїхав в Полтаву, у нього були непрості такі стосунки з тодішнім першим секретарем. Ну, не те, що він такий там ворожий, просто була така, тут вже була така фігура могутня, здається, прізвище було М'якота. Точно. От, ну, бачите, як легко говорити людям, які хоч щось знають. І він пішов на вибори в обласну раду, і його люди вибрали з величезною перевагою голосів, тому що Іван Кирилович всюди обійшов всі двори, сам з людьми всюди поговорив. І він такий був на Миргородщині, в мене багато фотографій теплого такого людського спілкування. І, звичайно,
Потім така політика закінчилася. Прийшла політика купівлі голосів, різних технологій брудних і тиску. Ми вже чітко знаємо, зокрема, і ви знаєте. Але тим не менш, от ви зараз у Полтаві, і у цей же день я прочитав на вашому Фейсбуці ось що. У Полтаву люблю це місто, люблю своє уявлення про нього. Уявлення про Полтаву. Що ви мали на увазі? У мене уявлення про Полтаву, звісно, не всьому співпадає з тою Полтавою, яка є. Я люблю Полтаву літератури, я люблю Полтаву великої архітектури. Коли можна стояти біля вашого музею і просто так стояти хвилин 15, роздивлятися цю архітектуру. Я люблю Полтаву краєвидів. Я люблю Полтаву галереї. Люблю, я знаю, що у вас нова архітектурна зона відкрилася, там дуже багато молодих, цікавих спроб. Я знаю, що у вас хороша школа керамістів. Не тільки класиків опішнянських, хоча я була в самій Опішні, і була в дідів, ліпила горшки з ними. Я це теж страшенно люблю. І тим не менше, от я минулого разу, коли була наша фотовиставка в Полтаві, це вже було років 6 тому, я, виступаючи на відкритті, сказала, що я мрію приїхати коли-небудь в Полтаву вже не по вулиці Фрунзе. Але от я проїхала через 6 років і знову проїхала по вулиці Фрунзе. Тобто я не радикаліст в тому, щоб зрає, але я вважаю, що це, знаєте, Україна ще досі покрита тяжкою коростою. Отже, як треба було перейменувати цю вулицю, на ваш погляд? Принаймні, я б сказала, що треба нарешті зважитися, жити своїм життям. Угу. Коли, як, кому, я тут не схильна радити і не хотіла б нікого ні до чого підштовхувати. Але мені здається, що ми застряли в цьому міщасті. І вже, якщо говорити про країни Балтії, да, от вони, зокрема, не потрапили ні в які такі халепи, тому що ще в часи радянські вони готувалися до життя незалежного. Так само, нас часто говорить про Ганді, Індія років 300 до того, як стати незалежною, готувала своїх громадян до того, щоб жити в незалежній країні, своїм життям і своїми цінностями. Ну, такі стосунки в них з часом. І ось, я, до речі, хотіла вас запитати. Я читала, в мене колись було страшенно таке сильне враження, може, потрясаюче враження від будинку садиби Котляревського. І я спілкувалася там з персоналом, це теж окрема велика історія. А потім при якомусь начальстві полтавському я читала, що вони для начальства робили там бенкет в цьому. Це було таке? Скажіть. Да, це, до речі, із сучасної історії. Трошки, щоправда, я знаю, що в іншому музеї це відбулося, в музеї Котляревського, Короленка. Але ж я думаю, що і там щось таке відбувалося, дуже таке приємне місце. Ну, мені так здається. Ось я, ось це відноситься до тих моїх питань до Полтави, з яких от виростає оці варварські явища. Тобто Полтава, яка була, яка вціліла, яка тягність несе від Котляревського, Короленка і від великих українців, інших різних типів професій, занять. Така духовно-аристократична Полтава. І Полтава така ось рагульська. Хоча рагульська – це слово Галичини, в принципі. Ну, ми розуміємо його. Ну, але це явище. Тобто, як з ним боротися? Як місцеві активні люди, місцева молодь, люди різного віку, як вони з цим можуть справлятися? Ну що, жалко, що ви не вступили свій час на філософський факультет. Можливо, ви б і відповіли на це запитання. Я думаю, що тут мають полтавці відповісти. Будемо відповідати. Але ж до сучасності, точніше, не такого вже далекого минулого. Ну, я не знаю, це добре чи погано, що пан Марчук був прем'єр-міністром лише це там було рік 95-96. І от тоді якраз ви були його прес-секретарем, а потім пішли у журналістику. Зокрема, прийшли до того, що стали головним редактором щоденної газети «День». Ну, газета, яка, мені здається, єдина в Україні нині щоденна. Ну, я хочу сказати так. Можна поправочку невелику? По-перше, в уряд я прийшла з журналістики з дуже хорошим запасом міцності. Бо навіть в тодішній газеті «Першій приватній» я була заступником, і газета на той час мала 500 тисяч тиражу. Тобто я прийшла і не дуже ще хотіла йти, бо я була вже впевнена, що журналістика мене захоплює. Але саме через те, що Марчук, я пішла, скажімо, не прес-секретарем до президента, хоча він тоді мене першим запрошував, а вибрала саме уряд Марчука.
І після цього, можна сказати, коли вже була відставка, я попрацювала на телебаченні з Миколою Княжицьким. І, до речі, ведучим нашого нічного ефіру, такого тоді революційного, був Георгій Гангадзе. Тому це все історія мого покоління, дуже близька, я все це бачила і за це все вболіваю. А вже після відставки був день, після телебачення. Угу. До речі, так, щоденний день і... Крім всього іншого, я хочу, ще англомовний є варіант. Англомовний, український, російськомовний для співвітчизників, які читають російською, тому що, наприклад, кажуть, для чого вам російська? Але я була переконана, що українці, ясно, українською, але є політичні українці, є люди інших національностей, вони можуть читати російською, якщо їм це ближче. Головне, щоб вони тут читали українську суть, український погляд. І так само і англійською. Ми повинні доносити український погляд на світ. Інша справа, що коли почнуть розбиратися, що це власне український погляд на світ, де наші цінності. Тут вже є великі суперечки, готовність відстоювати, вміння це показати. Ну і я для того, щоб сказати, що сьогоднішня журналістика без історії не мислена. Ви знаєте, що в нас є велика бібліотека історична. Так. Ось це остання книга цьогорічна, яка була, ну, вона трьома мовами теж вийшла, топ-25 «Україна інкогніта». І тут я вже написала дуже такі концептуальні 25 статей. Раніше ми підготували, я написала передмову до цієї книги, до англійської написала Ганна Гопко, нинішній депутат. А до російської Лілія Шевцова, відомий вчений із центру Карнегі, тепер в Брукінсі в Америці працює. Це для того, щоб пояснити саме цей український погляд на світ. От ми маємо зараз таку драматичну сучасну колізію, коли ми стали лінією напруги в Європі, коли Росія намагається повторити мюнхенський сценарій розділу Чехословаччини, коли вона хоче переграти ще раз ялтинську стратегію, тому що якраз в ці всі дні Ялта, чергова річниця, коли Черчилль, Рузвельт, Сталін втручалися, ну, і ділили повоєнну Європу. І врешті-решт поділили. І врешті поділили. І ми повинні розуміти, що зараз ми переживаємо дуже складні часи. І якщо дивитися на наші екрани центральних каналів, наші журналісти за ці теми не беруться, бо вони в них почувають себе дуже невпевнено. Вони не можуть говорити на прямі аналогії. Наскільки журналістів є такого рівня, а всі інші зіпсовані цим шоу політиканства. Ну, я не кажу, що політика не повинна бути присутня, але вона не повинна витіснити все. Вона не повинна витіснити історичний погляд, філософський погляд. От я зараз про ваш філософський погляд хочу запитати. От у газеті «День» нещодавно відбувся круглий стіл з приводу того, що відбувається на Донбасі та і всій Україні. І ось ваш рецепт, що треба робити. Треба привернути увагу до поширення інтелекту, розумного простору та створення якісної альтернативи нинішній номенклатурі. Ну і як це зробити? Просто сказано, чудово сказано, логічно все. Як це зробити? Ну, насправді це тема, звичайно, не одної газети «День», але ми багато років про це пишемо. Багато хто вважав, що це, що відбувалося 20 років, це і є українська держава. А мені здавалося весь час, що це все-таки імітація державотворення. І ось на наших очах олігархічно-кланова система провалилася. І весь вогонь, і вся пожежа, і війна – наслідки того, що наші сусіди добрі, прекрасно розуміли теж цей хід речей і тільки чекали. Вони його, звичайно, і підживлювали, цей процес. Брали участь. Брали дуже активну участь. З самого початку вони годували цих політиків, вони вирощували тут технології, вони на наші центральні канали вставляли людей, які виходили, говорили про Донецьку, Криворізьку республіку. Одним словом, українці вели себе дуже легковажно. Дозволити робити це з собою – не можна було ні за яких обставин. А то альтернативна еліта... Де ж цю еліту знайти? Ні, її знайти не можна, її треба виростити. Скільки у мене, ще? Ну, знаєте, хто як почав? Якщо говорити... Ви про Індію казали 300 років. Я хочу вам сказати, що от 18 років я редактор газеті.
по довжині свого, можна сказати, в лапках правління, я можу вже змагатися там з Карімовим і з Назарбаєвим. Я, звичайно, жартую, але я просто кажу про те, що на якийсь час треба мати людину, яка здатна щось виростити. Не весь час зранку посадили, ввечері викопали. Бо дуже їсти хочеться, знаєте? Тобто це, ми ж не така країна, ми знаємо, як треба доглядати за рослинами, чи там як саджати. І ось я бачила тоді, це простий приклад, що готових журналістів для здійснення такого роду завдань, як я собі уявляю, немає, їх треба вирощувати. І тому ми започаткували літню школу журналістики. Здавалося б, скільки факультетів, і у Полтаві два факультети журналістики, ну, може, тепер вони вже будуть інші, а раніше таких журналістів не випускали. І ось ми за цей час підготували для себе вже два видання, можна сказати, не бездоганих, далеко не всьому таких, як я б теж сама і продовжую вчитися, але це вже значно краще. Саме тому вони можуть робити таку газету і такий сайт, і книги паралельно. І ось у нас ще є такий додаток, називається «Маршрут номер один». Він взагалі безпрецедентний, тому що в глянці українською не існувало раніше такого продукту. Він і комерційний, і він і дуже пізнавальний. Цей присвячений, зокрема, Черкаській області Чигирину. Саме там була недавня фотовиставка і читацька конференція. А наступний буде присвячений Полтаві. Будемо чекати з нетерпінням. Не тільки чекати, беріть участь. Ага. Тому що це дуже важливо. Якщо не буде партнерства, знаєте, ми не такі якісь чудесні благодійники. Ми хочемо розбудити в українців смак до співпраці. Я приїжджаю в Черкаси і кажу, друзі, а ось я була теж у вас давним-давно. Скажіть, після цього що-небудь змінилося? Ви почали більше читати? Ви почали більше самі створювати таких самих площадок. Чому, наприклад, вони кажуть, ваша виставка мандрує? Я говорю, не мандрує. Наша виставка хоче навчити вас робити так само. Чому місцеві фотокори в якоїсь обласної газети не зможуть зробити таку виставку і показувати її в районах? А районні не можуть возити її по селах. Чому? Всі чекають, коли їм хтось один на всю країну принесе враження. Тому треба співпрацювати. Ну що ж, справді, активності, на жаль, не вистачає громадянам України і будь-яких професій. Але Вікіпедію ми почали, нею завершимо. Знов-таки з неї я читаю, що ви увійшли у рейтинг 100 найвпливовіших журналістів України. Ой, Анатолію, ну, не смішіть мене, будь ласка. Є таке. 100 найвпливовіших жінок України. Так чи інакше, ваше ім'я точно відомо в Україні, серед журналістів однозначно, серед політиків тим більше. Але, можливо, є щось таке, про що, чим ви дуже пишаєтесь, а про що жалкуєте? Ну, я маю на увазі, перш за все, журналістську кар'єру. Це тема на три такі програми. Я можу тільки сказати, що абсолютно спокійно ставлюся до участі в саме таких рейтингах, тому що вони ні за якими критеріями, ну там, впливові жінок. Якщо подивитися, хто там з ким сусідує, це просто сміх. А мені набагато більше подобається ось сторінка наша газетна, яка точно відображає тенденцію. Ось найвпливовіша людина теперішня, найбільш така важлива, це український солдат. На жаль. А найбільш і волонтерки, і лікарі, і всі, хто працює для того, щоб відбулася перемога на Сході. І цей критерій для мене є найважливіший. І журналісти, які допомагають і пишуть правду і показують. За цим рейтингом я готова брати участь. Я думаю, що ви ще і скромна. Але все ж таки, от про що жалкуєте, що от не відбулося протягом цього часу? Ну, є дуже крупні речі, за якими я жалкую. Найперше, от я жалкую, що в 99-му році українці не вибрали Євгена Марчука президентом. Тому що є такі поворотні моменти, коли історія піде, або ти в одні двері, а вона в інші. Ось ми тоді розминулися з історією. Ми могли вже зараз мати успішне європейське життя. Я абсолютно в цьому переконана. І фактів доволі багато. І це не тому, що я би прагнула для Євгена Марчука тільки такої ролі. Він міг би бути і європейським хорошим політиком. Він міг би бути нашим Деголем, він міг би бути нашим Туджманом.
на всі ролі цієї крупність. Ну, але ось, це потягнуло за собою багато інших речей. Але от тоді є ще одне запитання. Ось я його приготував, але ж за браком часу, ну все ж таки буду ставити. Ось буквально напередодні нашої зустрічі вийшла така заява трьох президентів. Стали ці люди. Кравчук, Кучма, Ющенка. Вони звернулися до народних депутатів, застерігають їх від ухвалення законопроєктів, що обмежують свободу слова. От і вони кажуть в цій заяві, за час незалежності українські засоби масової інформації вже не раз долали різні обмеження свободи слова. Це вони як себе критикують, схаменулися, чи що це за заява така? Вона доволі дивна. Угу. І я би хотіла перш за все від Леоніда Макаровича почути, що він має на увазі, тому що я так зрозуміла, що мова йшла про спроби перерозподілити канал. Там, можливо, канал «Інтер» попав під прицільний обстріл, там є апетити щодо інших каналів. Але, звісно, це перш за все канали, які великим чином транслювали російську позицію, російську продукцію. І хтось з журналістів сказав, що є ще газети, які Росією тут видаються в великій кількості. І хтось з журналістів сказав, що ці проекти тут не створювалися за ринковими правилами, тому їх можна так само не за ринковими правилами і закрити. Але ж вони у цій заяві кажуть, що справді це спричинена їхня стурбованість тим, що є російсько-українські стосунки непростими. Але ж вони кажуть, що якщо таке буде, Європа нас не зрозуміє. Дечого Європа не зрозуміє, її треба пояснити. Не все Європа розуміє, що у нас відбувається. І якщо, наприклад, Європа буде нам радити поставити російських миротворців на Донбасі, віддати частину території, нахилити голову перед Путіним, зобразити себе дуже таким смирне ягня, ми теж повинні всі ці поради добре вислухати, чи повинні оцінити їх і подумати над, можливо, своєю якоюсь іншою відповіддю. Справа в тому, що наше керівництво, в чому наша вразливість, воно саме дуже невизначене щодо своєї ролі. Вони хочуть і торгувати, і воювати одночасно. Вони хочуть, в мене була така фраза, як би так воювати, щоб не посваритись. Тобто для себе треба сказати чітко. І я думаю, що цю відповідь демонструє українська армія, яка за останні місяці набула великого авторитету і, на щастя, українці показали себе, українські чоловіки показали себе. Тобто, це початок якоїсь нової парадигми відродження гідності, характеру, чого ми давно не бачили. Ну, наприкінці було приємно почути щось таке оптимістичне. Тобто ви оптимістичні щодо майбутнього України? Я гадаю, що у нас будуть дуже складні часи, але вони повинні викувати справжній характер. Угу. Лариса Івшина, відома журналістка України. Я вам дуже вдячний за ваші відповіді і за те, що ви завітали до студії Полтавської державної телерадіокомпанії «Полтава». Дякую. Дякую, до побачення. А це вам дари. Дякую вам.